так не буде, як було перше. Осиротіла Лимковина, затужили благодатні землі між Сяном і Попродом, де спокон віків жив працьовитий та співочий лемківський люд, який вирізнявся серед іншого українства своєю самобутньою культурою, традиціями та звичаями. Плакало небо, проводжаючи лемківські родини, які покинули прабатьківський край, щоб оселитися на українських, але все ж досі незнаних та поки що чужих для них теренах. Десятки тисяч українців з Лемківщини підпали під дію договору, який було укладено 9 вересня 1944 року між урядом УРСР і промосковським польським комітетом національного визволення. Цей документ передбачав так зване добровільне переселення українців з території Речі Посполитої та поляків із західних областей СРСР. Проте, наскільки добровільними були такі дії, свідчить відкритий лист представників всіх верств українського населення за лінією Керзона, адресований до цілого культурного світу, опублікований в західній пресі наприкінці жовтня 1945 року. Нас викидають з наших хат і сіл, б'ють до крові й до смерті жінок, дітей і старих, кидають у вогонь живих людей, навіть немовлят, відірваних від грудей матерів, арештовують наших священиків і єпископів, грабують наше майно, стягують з бідних селянських жінок останню подерту сорочку, змушуючи виїжджати проти нашої волі до Совєтського Союзу на поневіряння і загибель. У нас є багато сіл, які цілими місяцями перебувають з усім своїм мізерним добром, з жінками і дітьми у вогких лісах, де в землі, нетрях і воді змушені ховатися від дикого, нелюдського терору, як у час нападів середньовічних кочових орд. І лише одиниці готові були покинути рідні землі у пошуках кращого життя добровільно. Скінчилася війна, от в 45-му році приїхала масово агітацію, агітатори такі агітували, щоб люди писалися добровільно туди на переселення, на Україну. Ну, тобто тільки одиниці писалися. От, переважно люди там, де фронт перейшов, де хати попалені були, знищені. Або хтось такий бідний був тоді, а такі нормальні люди, ніхто не хотів до того раю радянського йти. От. Ну то вони зразу казали, ідіть по-доброму, бо по-злому будете йти. Але люди не слухали. От. Хто не хотів покидати свою хижу, тому допомагали це зробити поляки. То в 46-му році, десь на початку квітня, ще було зимно, вночі приїхало кілька машин, солдатів, і 5 чи 7 родин забрали просто зо спання. В тому, що були, одягнулися, перину, дітей до перини і на станцію вивезли. На рано люди питають, що то сталося в селі, що то таке. Вони кажуть, раз не хочете по-доброму забиратися на схід, то будете по-злому. Ну так навмисно зробили, щоб люди... Люди йшли, люди далі не повірили, вдома не ночували, а якщо то пильнували, щоб що не дати. Ну пройшло так, може з 10 днів. Одного разу до світа наїхало військо в село наше із горішнього кінця. Почали, в кожній хаті лишали 2-3 солдатів, і так йшли від хати до хати, і далі. От. Ну, але вщинився, а то над ранням було, вщинився крик, худоба ревіла, то забирайся. І зразу підвода, машина, забирайся, можеш собі навіть хату забрати, але забирайся. В деяких селах поляки особливо жорстоко і безжально знищували лемків, які не хотіли покидати свої обійстя. Як напали на село, село Синява називалося. Вночі почали з одного кінця до другого, перейшли село.
Зайшли до одної хати, забрали чоловіка. Зайшли до другої хати, забрали чоловіка. До третьої забрали чоловіка. І в одну хату їх там всі звели. Положили їх на підлогу. Постріляли. Жінка з дітьми вспіла втікнути з хати. А їх постріляли, хату підпалили і далі пішли. Ще в другій хаті. Жила мама. Дві дочки, нас німці, як були, нас в 39-му році прийшли німці. І забирали на роботу до себе, хлопців, дівчат забирали. І дві дочки забрали Німеччину. Ну, як війна скінчилася, вони якось тільки вспіли повернутися додому. А ще одна дочка, сама старша, чоловік в фронті загинув від кулі. І двоє діточок лишилося. І та дочка так само повернулася до мами і жила з мамою. Ті дві дочки прийшли з Німеччини, та дочка з тими діточками і мама. А ще був син, але син спав щось на стриху, не знаю чого, і він як чув той страх, і він зіскочив зі стриха, і він втік. А ту хату обкружили. З хати не випустили нікого, підсвітили, і всі згоріли в хаті. Три дочки, двоє діточок і мама. От такі були знущання. Часом бандити знущалися над цілим селищем лемків, аж доки втомлені життям у постійному страху, ті не покидали усе нажите майно. Налітає банда, армія краєва. Спіймали живого, забили. Мене ночі тримали, на городі був стіжок такий, скирда, дирка там була, мене туди на ніч ховали і закривали. Батько в кузні мав схованку, ховався. Так, брат переховувався в поляка. Там з його дітьми, я не знаю, як, ну, поляк його переховував. Сестра теж ховали. І так, хата не повинна була бути закрита. Коли не влітали в село, двері мали бути відкриті, на столі мав бути хліб, і вони написали записку, що на завтра мають залишити. Хліб чи там, може навіть якісь такі речі, що там лікувальні. То треба, якщо того не було, то була біда. А коли перший раз вони вступили на, в село, а ніхто не знав, що банда буде наступати, бо це перший раз, а люди були в церкві, і влітають до хати нас двох, так, а до хати був батько, брат і мати. А сестра була, одна сестра, вона в Німеччині була, а сестра була якраз в церкві, це був вечірній час. І тягнуть, а ті там двох тягнуть вже ялку з хліва і крик чують там, і не годин її втримати. А влітає до хати і зразу до батька: ти як жиє з поляками? Батько каже, що я жиє в згоді. А ну то це грубо, але він так сказав: ти скурви сині жиєш в згоді, як ти на сході. Почав батька бити. На батько, що буде супротивлятися? А ми під ліжко поховались. І зразу він, то хтось сказав, що ти маєш золотий годинник, по-польськи, ти маєш золотий дзигарик, дай його ту. І забрав цей годинник, і мамі приказав, що завтра ми прийдемо, щоб на столі було то. По тому разі ми хату спалимо. Тоді пан Лука був ще маленьким хлопчиком, але нелюдські знущання над односельчанами – він несе страшним спогадом через усе своє життя. А біля моєї хати вбили з розривними кулями чоловіка. Нащадки живуть, в Хоростку живуть нащадки цього мужчини. То йому як з кулемета як дав, він втікав, не встиг сховатися ночею. То це тільки сумерки, а тут зразу вони налетіли, він тікав, і той з кулемета, як ми дав, тому ту всі плечі вирвало, і він так до ранку там лежав. А одного то біля церкви спіймали,
живцем його замордували. Людей шокувала небачена жорстокість поляків. Донедавна два народи жили в мирі. Діти разом гралися, дорослі часом навіть ходили до однієї церкви. Щоправда, молилися по-різному, але ж одному Богові. До війни в наше село і зразу польське село. То хлопці ходили на забаву туди, як запросили поляки, як вони там справляли свій фестень. От наші, як був праздник, запрошали їх на танці. В нашому селі ні одного поляка не було. Наша ламкиня з нашого села би не пішла за поляка, хоч би золотий був. То все було до війни. В часі, як тільки прийшли німці в 39-му році, німці зразу вели нас на свою моту. На українські села, на лемківські, дали поліцаїв поляків, а на польські села дали українських поліцаїв. Переважно звідси були, от, з Галичини хлопці. От. І так, щоб одні другим, щоб, от, допустимо, поляки якогось там, нашого лемка, набили, як то поліцаї, за німців можна було вбити. Все, сказали, за два дні українці двох поляків набили, бо отак почали мстити. Ну а потім ті партизани різні, то вже поляки, то була польська партизанка, то що, польська партизанка йшла на наші лемківські села, брали худобу, того, бо треба жити їм того. От. І вже зробили ворожнечу. Але простий народ, простий, ну, то пани між собою воювали. А прості люди не мали абсолютно якоїсь претензії, щоб ворог там або що. Як їм була маленька, то я більше до костела водили, як до ріпника, до церкви, бо було далеко ходити. Поляки з нами дуже добре жили. Ми ходили до них на польські свята, вони приходили до нас на наші українські свята, дуже ми дружні жили. І вони приходили, якщо правило, до нашої церкви, ми ходили до них і жили ми дуже дружньо. Наше село було чисто українське. Тому що були різні села на території Польщі. Були села, які одружувалися, женилися українці з поляками, а були села, які не одружувалися, не женилися. В нашому селі не було польських родин, в селі Буднарка на той час не було польських родин. Бабця мені розказувала, що взагалі були толерантні і поляки, і були українці. Тому що поляки, як було українське свято, принаймні, вони старалися не працювати, польське свято, наші українці теж старалися, жили в мирі, жили в злагоді, але не дружили. Не женилися, не створювали сім'ї, мішані сім'ї не створювали в моєму селі. Останні роки життя лемків на рідній землі перетворилися на суцільні жахіття. То в нас була війна. На 7 неділь німці з русскими билися тако, 7 неділь. То ті відступили, то ті наступили і так колотилися. І ми між тими кулями жили. 7 неділь, все згоріло, хата згоріла, що було в хаті, все згоріло. То якраз пора жнива, такі місяці в нас була війна, з полів зерно все забрали, звезли, молотили, бо ж тепер то все механізація, а колись коні були, то коней годували. Прийшли з того, а в лісах ми були, 7 неділь ми були в лісах, бо ж де було бути. То шукали, де глибокі потоки і береги, і так ховалися від тих куль. 7 неділь. А потім знов, як війна скінчилася, то знов поляки нападали. Знов страхи такі були, що не годин було вийти. Вийшли на поле плоти ячмінь. Вийшли. Дивимося, якийсь нам йшов по полю. Вже не видно його було. Тільки вистріл і вже кулянем коло нас. Раз, другий раз. Ми мусили вступитися з поля, вже не гонь було на поле вийти. Ну що? Отак? Ну як було? То, а страхи, ми страшні страхи пережили. Втомлені таким життям, нерідко під дулом пістолета, у супроводі солдатів, наче злодії, лемки покидали рідну землю,
Собою забирали найдорожче – родину, добру вдачу, колоритну культуру і все, що могло поміститися на воза. Ну, уявіть собі, ми залишили вдома, мій дідо і батько з мамою, залишили будинок десь розміром 16 на 16. І 3 метри догори будиночка світлості. Дідо приїхав з Америки, збудував 2 будиночки, один для родини, для старшого сина, а другий для молодшого. І то все треба було залишити, і запхали в один вагон 2 родини, і попробуй то обіця таке, ну, багатське обіця, і забрати, і привезти сюди на Україну під відкрите небо. І з таких хоромів поселили діда в сарайчику, називалася вона стайня, де було одно маленьке віконце. І 2 роки пожив діда, і з того розпачу, з тої радості, що він попав в такий рай, незмірений рай, і помер. От таке у нас було. Як переселяєте? Так переселяли, що треба було примусово йти, а моя мама не хотіла ніяк йти. І ми так плакали, бо мама не хотіла йти, а люди йшли. І ми без документів прийшли. І ми вже майже останні виїжджали з села. Не можу, бо мені дуже тяжко. То є душевний біль. І так ми виїхали з села на одній фірі. А ті всі наші маєтки, то все ще лишило в хаті, та як було, так ми на одній фірі. Мама поскладала нас, ще така бабку взяв тато до нас, ніби за няньку. Старенька вона була чужа, але старенька нас доглядала. І та бабка, і нас троє, і ми виїхали з хати на тій одній фірі. Тільки ми всього маєтку забрали з тої Польщі. Ще більш жорстоко виганяли поляки колишніх сусідів у 1947 році під час акції «Операція Вісла». Депортація вирвала з корінням народ із прабатьківських територій – Лемківщини, Посяння, Підляще і Холмщини. Діяли без попередження. Мама посадила хліб до п'єця, великий п'єць, бо у нас було 16 дітей, велика піч була. Посадила хліб до п'єця, ще нам бракувало 25 хвилин, щоб хліб ще допік, і то не дали поляки взяти. Не дали, казали, ми теж їсть хочемо. І не дали взяти. І ми голодні виїхали. О, дзвонили, послідний дзвін в краю рідним. Як много дом наводить він. Як ми прощалися з усилим. Так виселили першу групу, потім другу і так третю. Важко було прощатися з прабатьківським краєм, покидати рідні хижі, залишати намолені церкви, щедрі поля і гори. Та й щораз менше дней залишав, вже й ми мали виїжджати, то було страшно тяжко на душі. І так до нас поприходили. Мій тато грав на скрипці. І його дуже любили, бо він гарно грав і по весіллях, і по забавах, і в саді. І поляки поприходили до нашої хати, як сьогодні, пам'ятаю, посідали на вавці, так, а ми вже то позбирали свої шмутки, що ми мали, і вже було все спакувано і зав'язано. І колішко ще стояло, і я там їх слова, що кашик, не їдь. А він каже, я вже ніч нема, вийде, що я швидко ще вбрутую жив. А я ти з Божа дам, а я ті млека дам ще, я ти дам, не їдь кашик. Але то, а ще один анелік такий був поляк, то сказав, що а ти ж би знав кашик, я буду мав приказ, то я тебе першого застрілю. І твою родину. Ну і потім вже не було що, вже фіри прийшли і вже ж ми виїхали. Ну страшно було, тяжко, і стіни цілували, і пороги цілували. І як вже ж ми їхали тою дорогою, то ми ще оглядали цілий час назад, поки ще видно буде нашу хату, а нарешті вже за горбочком нашої хати вже й не було видно. А в липні на Святого Петра в нас був храмовий праздник, і ми вже останній раз молилися вже в пустій церкві, тому що вже все забрали, в ящики поскладали, і ми церковні речі привезли сюди. І серце виривалося з грудей від страшного суму, жалю і образи, і рядки самі римувалися в думках, розраджуючи лемківську душу.
Піду я з Мілика, покачем колечко. Заставайся здорове, ти моє селечко. Щомся в нім родила і по нім ходила, 45-м році лишити мусіла. Піду я з Мілика, але не навіки, бо мі за Міликом все жаль превеликий. У Мілик то Мілик довге селечко, якби не Мушина, було б містечко. Ось так, хто з речами, а хто голіруч, люди опинялися на пероні, довго чекали свого потяга, часом не знаючи, куди він завезе. Батьки, вони стривожені були теж. Теж були стривожені, бо, наприклад, в нашому дому мала ще брата. Брата відразу забрали на війну. То вже батьки були стривожені, знаєте. І, ну як сказати, в моєму понятті то було таке щось невідоме. Їхати, ну, батьки їдуть, ну, а де ж ми? Ми їдемо. Оце таке було невідоме. Отаке ми так з того, а трога була велика, знаєте, бо люди вік прожили відповідно все, а нарешті все лишаєш і забереш, і йдеш. Отаке. В Грибовій на станції загрузили на Восточну дорогу. Прийшов до нас один поляк, каже, йдете на Україну. Вас вибожають за всім з Лемківщини. Прощайтеся з горами. І ми чули, як безкиди стогнали за нами. І все плакали вночі. А церкву підпалили, і священника підпалили з дітьми в церкві. От таке було. На пероні народжували і помирали, розлучалися і одружувалися. Те, що батько мій воював і на річці Одер він був ранений. Два дні він повз, поки його знайшли санітари, прооперували, і він залишився молодий хлопець, 21 рік, залишився без ноги. Але моя майбутня мама дуже любила свого хлопця, вони любили один одного. І коли їх вони прийшли вже на стацію в Ліському повіті, бо вони звідти там родом. Брати мамині на руках принесли священника паралізованого, який їм на цій стації давав шлюб. Гостями на їхньому такому весіллі були всі ці люди, які чекали на той поїзд, який мав їх відправляти сюди на велику Україну. Дорога в Україну у товарних вагонах часто тривала місяцями. Під відкритим небом їхали сім'ї з дітьми. В голоді і холоді, але згуртовані, вони трималися з останніх сил, допомагали одне одному. Взяли ми худобу з собою, кобилу і двоє коров. Ми їхали на вагоні, наверху, бо місця не було в вагонах, на сіні, дошки були і сіно. Я з братом і ще чужі хлопці там сусідські, і поляки з ліса стріляли по нас. І ми на ходу втікли до вагонів. О. Приїхали ми сюди, так їхали ми дві неділі, тому що не було той. Поїзд товкли нами по стації туди-сюди, ганяли. То хлопи занесли самогонки, щоб ми вже їхали далі на Україну. Занесли самогонку і поїхав той трубач. Ну, оце нас везли, і довго везли, на станціях ставали. В Самборі думали, що ми лишимося біля границі, потім вернемося назад. Ну, там, як кажуть, нічого не давало. Повезли нас через Львів, і після того завезли нас між чагарами тут копеченцями, і то відчепили вагон, і сказали так, півгодини часу, щоб у вас не було в вагоні нічого, бо вагон заберемо. Ну і нас викидали в Рів. То якраз було на Великдень 46-го року. Я смутно пам'ятаю, як ми виїжджали з свого села, але я зберегла деякі спогади про те, про дорогу. Я пам'ятаю, що ми їхали на відкритих вагонах. Я пам'ятаю смутно, це так, наче мені в сні, що ми їхали разом з худобою. Я пам'ятаю, що була на вугіллі розстелена перина, і на тій перині ми їхали. Нас їхало багато родин з нашого села.
худоба, вагона, гривало, їсти хотіло. Десь трохи стали, ішли з Москорі жати, то пасти, погнали до ліса пасти. Поляки корови покрали людям багато. От таке страшне було. Пішла я так до одної, так хата трохи в боці була, я пішла з баньком і сестра води взяти. А та каже, ти, як то? Йой, як то? А ти, Русінко? Я вже з того всього ж не забула. Ти, Русінко? Не хотіла води навіть дати, та полька. О. А ми маленькі діти були, що мені тоді 10-й рік був, на Івана самі сповнило в дорозі 10 років. І... Ага, ти свиньо руська. Так сказав. Ти свиньо руська. Каже, я не варта мені з ікерниці водися напити. От так і добрі поляки були. До очей ми їм там молоко носили, все, масло, яйця, курки. Та й вони жили попри нас. О, ще то якийсь польський міністр сказав так, що каже, що каже так і їдуть, що нас годували. Що, каже, люди, що ми бензими робимо, так і їдуть, що нас годували. І ми як, ну, півтретя місяця ми їхали. Біда, голод, їсти ще хотіло. Багато таке було, що воєнна час нас годувала. Вже нам дали знати, і ми йшли там з баночками, хто з відром, хто з чим міг, хто хліба дали, то каші, борщу. Нас повідомляли, що є, щоб ми йшли на кухню, що вони для нас варили. То багато місцях таке було. Там висадили, потім посадили нас в вагони, таки з коровами. Корови і люди їхали. Дітей трохи нас дали, ну, окремо вагони, але все одно, як дощ був, то все, дощ падав на нас. На станціях хотілося їсти, маленькі діти, корову хочуть їсти, мама бігає сюди-туди, щоб ти корові дала щось їсти. На одній станції мало ще не втопила. Пішла через річку, річка була дуже глибока, але якось вона ще врятувала, не знаю, хтось там був. Ми плакали, я навіть солдатську кашу їла. Брала баньку, йшла до солдатів, що в вагонах були, і вони ділили нам трошки якоїсь каші, кусочок хліба, і я приносила то в вагон, щоб погодувати меншого братика, йому було 5 років, а сестриці було 2,5 роки. І так ми приїхали на станцію, ну дуже тяжка була дорога, то неможливо того всього було і запам'ятати, і розказати вам. Як було страшно. Не усіх прибулих дітей своїх Україна зустріла тепло. Після виснажливої дороги, висаджені в полях, деякі лемки побачили засніжені землі серед літа. Мама подоїла 2 корови, бо цілу дорогу нас не годувала, сухий пайок. Поставила 2 цегли, нащипала тісто, таке щипане, поставила 2 цегли, запалила, зварила. Корова прийшла, копнула, і ми так повечерали. Біля певно привезли нас в Зорин, це Чортківський район. Там на серед поля нас вивозили. І ми сиділи там цілий місяць на полі. Поки знайшли, де жити, то батьки пішли, батько пішли в Бучач, Бучачу знайшли хату, де хати не було ні вікон, ні дверей не було, тільки що було накриття. І ми довго жили в підвалі. Підвал там був, там тримали корову, тримали коня, тримали в тому підвалі. Але це ще не всі труднощі, які випали на долю лемківських родин. Знайти собі нове житло вони повинні були самостійно, серед будинків виселених поляків. Тоді тут в Галичині дійсно була, ну, просто біда, я вам скажу. Такої хати під соломою я на Лемківщині не бачив. Я перший раз побачив тут на Поділлю, де ми приїхали, що кінь може їсти солому і що хата під соломою. Перший раз я то все побачив.
От, хатів не було, тому що, що ми майже останні, то вже були позаймані. Дехто міг там, там притулив. Якщо 500 тисяч виселили на схід, то з тих 500 тисяч знайшли притулок в Тернопільській області 200 тисяч. От, з цієї кількості. Де тільки що можна. Дістали ми таку хату, що можна, якщо назвати, що хата. Ну, вхід, одні двері, от, до сіней, направо до кімнати ніби, наліво корова стояла. Одні двері. Уявіть собі, яка культура, яке бідацтво то все було. То мати моя і бабуся наша сіли на всім порозі, я запам'ятав, як вони страшно плакали. Після того побачено, що нам дають. Але не давали ще кузові квартиру, вони було тоді. То і остався кузю з нами, то ще в стодолі вони там розміщували своє щось. А це була одна кімната і така кухонька невеличка під соломою. І після того, як кажуть, лишились ми тут, в Копичинцях. Мужчини наші сіли на коні і поїхали шукати хати на Монастирищину, під Гаєтчину, сюди. Потім вернулися в той же самий день на вечір, а десь через там ми 3 дні на тій шкарпі жили. Поїхали, значить, загрузили на вози то все, що було. Ну то дещо треба було і 2 рази, і 3 рази везти. А я мав 10 років якраз, то ми такі, як ну я, більші, менші там. Та менших не було, як я, молодших. Гнали худобу пішки з потуторів аж до Монастириська. Ось так складалися долі лемків уже тут, в Україні. Хто плакав, бо хатина не подобається, хто стирав ноги до крові, щоб знайти хоча б якийсь прихисток для великої сім'ї. Приїхали ми в Доброводи, а всі хати вже зайняті. Вже ми не маємо де притулитися, не маємо де. І там по тій вулиці жили 2 польки. І така під соломом хата була маленька. І вона каже, ми виїдемо скоро, чи через тиждень, чи через 2, вже не пам'ятаю. І ви поселитеся в тій хаті. Ну, ми прийшли на то подвір'я, але в хаті не було вже місця. То ми на дворі під таким оборогом, тільки що, що було дах. І ми розгрузилися, і так ми на дворі спали, поки ті поляки... Полячки, були 2 поляки, полячки, вдовиці, поки вони виїхали. І ще в ту ніч, як вони мали і другий день виїжджати, ще хтось прийшов і все нам закрав то, що було. Розумієте? Все було закрадено, на наша одяж, все там на тому дворі. Хата була дуже нещасна, ми там такі хати мали дуже файно все. А тут прийшли таку нещасну хату, і то ще полька ще лишила, та полька з нами жила, ще командувала з нами, аж 5 років ще з нами жила тут стара. Не прийшла до польки, до Польщі з поляка, ніби з невістом і сином. А 2 доньки мала в ковалиці, то не пішла до них. А з нами такою жила і нас так мучила просто. І лише одиницям пощастило більше. Ніхто не спитався, чого ви приїхали, і де, як, що, як ви будете жити. Ну, та й так один день, другий день, третій день. Та й так і трошки мудріші чоловіки, 8 душ, 8 осіб зібралися. І їдуть пішки, їдуть, куди Бог несе. Прийшли пішки до... Туди, як за Монастирськами, я забула, яке то село там, найперше там, а потім до Монастириськ, а з Монастириськ на Нову Гуту. Приїхали, то було з кінцем липня, з початку серпня, там ціле село було саме поляки, тільки один українець. А так, Нова Гута, Стара Гута, все засіяне, загорене, хліба, море, знаєте. Було всього-всього, і, ну там все, як звичайно. Ну і так ми заселилися, і дуже були сади, ну і та як, кажучи, ну та як в нас в горах сам. І ліси близько того, і вода чистенька, і все.
Ну, та й так буде, як в нас. Ну, та хай вже буде. Ну, і так ми ще лишили на цьому. Найбільше тужило серце і душа у лемків, переселених на степовий схід України. У надії ще колись повернутися на рідну Лемківщину, вони прагнули втекти якомога ближче до рідних земель на захід. Не прижилися лемки на східній Україні, тому що на східній Україні не було горів, були степи, не було церков, до церков, чи які ходили щиродинно, споконвічно, там було інше життя. І коли були на східній Україні, один до другого довідувався, і так після того верталися на Західну Україну. А чому верталися на Західну Україну? Верталися та зато на Західну Україну, що може вернеме домів. Може підеме домів, може той день настане. Чуючи добрі звістки від рідних із Західної України, лемки втікали до кращого життя, часто вночі, ризикуючи заради світлого майбутнього. І так ми зібралися їхати, ніби тато, і два брати, і я, троє нас. Але поняття, я ніколи не бачила, як платформа, знаєте. Ми приїхали до Лохвиці якось, в Лохвиці ми сіли на платформу, і ніби мали ми доїхати до Тернополя. Ну, але платформа. Мали велику, ну, такі пакунки, що нам мама опакувала, що взяти з собою сюди. То вночі було так холодно, я відкрила той пакунок такий, витягнула братову куртку, а такий шнурок окрутила собі коло руки, знаєте, і поставила ту в того боку, де не знала, що платформа ще засуває. Фактично, я тепер вже знаю, а тоді я не знала. Ну, і ми окрутила коло руки, а то спеціально робили залізнодорожники. Вони зупиняють поїзд між лісом і йдуть по колесах, нібито ступають, а самі вони дивляться, де що стоїть. Бачить, що той пакунок стоїть, тягне пакунок і з тим пакунком мене, бо я ж мала. Я почала кричати, він обрізав той шнурок, пакунок забрав, нас лишив. Тато скочив з вагона, почав за ним летіти, ми почали кричати, діти на тому. Але все, він пішов між дерева, де там найде, що там знайдеш. Та на Західну Україну багато хто приїжджав з порожніми руками. І це в кращому випадку. Часом за спробу втечі влада жорстоко карала. Одного разу батько договорився вже за машину. Ми погрузили все своє, то що мали. Поїхали на станцію, а там на станції міліція. Наш батька арештували. Нас повернули назад. Мама вже дуже плакала, бо це не тільки ми, там ще друга сім'я була. Не знали, що робити. Ну, тоді, як ви знаєте, були обкоми партії, райкоми партії. Пішла мама з дітьми нашими всіма і просити, щоб батька відпустили. Ну, батька все одно не відпустили, засудили на 6 місяців тюрми. 6 місяців батько працював на шахті. А тепер, як вияснилося, там з нашого села, він зараз живе теж в Луганську, а він мав трошки доступ до архівних документів. І знайшлися ті документи, що проходив суд, то стаття така була, що треба було батькові за це відсидіти 5 років. Ну, в зв'язку з тим, що вже вони трохи врахували, що малі діти, то дали тільки 6 місяців. Найважчим для переселенців був перший рік в Україні. Що можна було взяти? Ну, умовно, півтона, хто був такий ще трошки багатше, півтони зерна, ну до тони можна було взяти зерна.
там з Лемківщини. Приїхали сюди, по дорозі замокло. Посіяти нема де. Зерно довго, знаєте, зберігатися не може. Але таке, ще хто мав, це дуже добре. Але приїхали люди пізніше, які нічого не мали. Вони їх тільки мали що? На плечах дитину, спереді от Біблію, яка тут зберігається. І з цим приїхали. І треба було ще тим останнім кусочком хліба ще поділитися з тими, що приїхали бідніше, бо нас сильно, ну, як кажуть, чим більше біда, тим краще люди все чують. І це може і властиво так, бо в горах жили бідно, але весело і щасливо. І люди почали ще більш згуртованіше один до другого все відносити і так би ділитися цим горем, яке нас спіткало. Я 2 тижні на траві жив і вже я вмирав. І сусід онімів. Дома він був дуже багатий, мав багатство. А тут привезли, ну і немає засобів для існування. Саме гірше було пережити голод. У екстремальних обставинах кожен виживав як міг. Хто йшов у найми, щоб не померти з голоду, хто міняв останню хустку на зерно. То ми на дворі спали, мама розкрила шафу, а шватя в дорозі нам таку велику пачку збили, браття збили пачку, таку велику пачку, що ту пачку нам закрали в вагонах, ще як ми їхали, і такий великий мама вшили мішок. І в той мішок закрали. Ми приїхали там, мама взяла все, там до такого, так, сад такий був, порозвішували все, бо то таке було, і то дожляв, і все, і стухло. Мама порозвішувала пересушити, дещо перепрали, а самі пішли до сусіда корову доїти, бо там ані стайні не було, там де ми були. І мама приходить по полахи, там не, нічого нема, хтось що закрав. Точно лишило, що на нас. Ми почали до школи ходити, заки не було снігу зима, то ми ходили. І як сніг прикурив, ми вже лишили школу. О. А люди кажуть, так, діти, беріть мішки, ідіть по людях, бо подохнете з голоду. То вже був так 46-й рік. Тому, щоб вижити, то ходив я до господарів ціпом молотити, заробляв за цілий день літр зерна. Літр зерна давали мені за те, що я був. Восени бараболю копати в людей, в тих, що були місцеві, відро бараболь. Але красти не ходив, якось ми то пережили, на другий рік вже своє трохи посіяли, поки колгоспи не. А ми мали одежу і одежу вимінювали на зерно. Я з батьком ходив, хата в хату, у нас були японські хустини, таке одежа. Нам там за хустину давали літру жита. І цю літру жита ми приносили, і на жорнах мололи, ну і що там і більше, на воду кидали, робили таку їду. Ну і я знаю, що я мріяв, коли я наїмся хоча б бараболі. Спочатку був барс тяжким. Не мали ми що їсти і не мали що дати худобі. Давали нам швидкого по 80, навіть центнера не було, по 80 кіля то ячменю або якої крупи швидкого. А тато ходили по севах і просили для корови, то на кукурудзянки пару снопків, то якої соломи. І пам'ятам, як Нецька, як ще тішили, як прийшло, що дали мі, ой, уже привіз, уж 12 снопів їм привіз, дали мі, і їсти навіть люди нам давали, хто що міг, бо ми вже не мали. І спочатку ми дуже-дуже бідували, аж потім, через рік, як вже ми щось посіяли, щось посадили, то вже було щось трошки легше, і так з кожним роком так було трошки, вже було ліпше. Не сила була волелюбним лемкам, колись господарям своєї землі, зрозуміти і змиритися з колективізацією.
Ну і спочатку тато ніяк не міг привикнути до тої господарки. Все по-інакшому тут робилося. Ну, казали, що земля гарна і родюча, і урожай гарний вродився перший рік. А потім, як в 48-му році була колективізація, як все забрали, і тато не міг з тим змиритися, що до колгоспу треба йти працювати. Що він господар сам міг газдувати, а тут в колгоспі і в 51-му році від інфаркту раптово помер. А мама лишилася з нами з п'ятерими нежонатими. І так ми бідували, тому що жили біля річки, і кожний дощ, річка Коропець, і кожний дощ, кожну весну нам заливало хаті, підлогу підносило, нищило нам хату. А ще люди вже втягнули, тут треба було менше, знаєте, орати, тут вже каменя не було, нічого, тут землі було, добре вибрали собі, все. То починали люди приходити до... Не знали, що, потім колгосп знову розбили, бо колгосп, та й все, ніяка господарка, все до колгоспу. В Україні люди по-різному поставилися до приїзду, як більшість вважала, чужинців. Хтось допомагав, хтось ображав лемківський народ. Я знаю, наш сусід такий був, на фамілію не буду називати, старший мужчина. Він помер в 53-му році, то він виразився так, що, то можете не записувати, що він не помре, поки хоч одного лемка не заріже. Але, слава Богу, помер, та й не успів нікого зарізати. А син його вже був, чудесна людина, по сусідству, через дорогу, ми дуже дружно жили, та як має бути. У нас вулиця якраз Підгородня, спочатку поселилися на іншу вулицю, потім на Підгородні, бо там вся родина була наша. То всі ці місцеві, такі, такого віку, як я, молодші, діти, через 3 місяці балакали всі по-лемківськи. Ми приїхали з Джурина, нас тато привіз, і привіз нас до тої польської хаупи, що там не було, що ми живемо навіть дотепер, що то та хаупа стоїть. То нас поляки дуже прийняли. Там були 2 дівчата, так що дали свого брата з тюрми, вони ще не виїхали. То нас їх брали і помили, і почесали, бо нас таке, бо то 7 неділь ми їхали з Польщі, то я мала косу дуже файну, а так вуші були в косі, вона мені обтяла, помила нас, вбрала нас, прийняли нас дуже добре. Наприклад, наша посуда була взагалі не приспособлена до того життя тамтейшого. Вони мали п'єци на тих, знаєте, таких вилках. У них є казани такі, такі, що можна підняти на в тих вилках. А наш баняк, якщо навіть хотів там щось варити, то тільки його підняв, його вверх, а він ще перекинув. Але чим люди там інакші, що люди, якщо б перекинувся той баняк з чим, якоюсь зупою чи з чим, то люди по селі пішло запах, то несли нам їсти. Дайте, що ви дасте дітям їсти. Кажуть, час лікує рани, але не до всіх лемків він був таким добрим. Більшість сумувала за рідними землями до своїх останніх днів. То завжди вони тужили за своїм рідним краєм, за своїм селом. І коли моя матуся вже була тяжко хвора, вона казала до мого племінника: «Андрійку, завези мене додому». А він їй каже: «Бабцю, та ви дома? Подивіться, ваші образи». А дійсно, як звідти їхали, вони привезли з собою 4 образи. І вони висіли на стіні тій хатинці, де жила моя мама. І таким чином вона заспокоїлась. Коли глянула на ці образи, вона заспокоїлась. Дідусь мій, по татовій лінії, він не вірив, що вони будуть тут жити. Він завжди казав: «Не переживайте, ми тут тимчасово, ми повернемося на свої землі». Він ніколи не вірив. Моїй бабусі було 45 років, як вона сюди приїхала. І рівно 45 років вона прожила тут. Але вона весь час сказала: «Там у нас вдома, там у нас вдома». Цілий час сумували, і ще як ми приїхали, тільки що кличуть до сільради західняків, ми вже тішимося, бо назад поїдемо додому. Тужили наші батьки до кінця свого життя за рідним краєм, бо то Польща – це частина Лемківщини.
І тужили за рідним краєм, за тими горами, без кінця згадували ті поля, де, які там росли далеко на горі. Пам'ятаю, я ж була наймолодша, 8 років мені було, то пам'ятаю, як мама найбільше плакала. Де носила їсти тим газдам, де, що працювали в мами, в тата на господарці. Скільки гектарів там мали? Ну, 22 гектари треба було, дві пари коней, а тут потім не було нічого. У надії повернутися колись на рідну землю, лемківські родини ретельно зберігали свою культуру. Навіть дітей похрестили. Брат мій В'єслав був, то польське ім'я. Він тут родився. А то вже мої діти вже, ми з чоловіком хрестили своїх дітей. І Леся, то був, то Леся, тепер тут пишуть Олександра, а моя дочка пише Леся названа, і то, і синний був В'єслав. Бо то, а вдруг поїдемо, і щоб ми мали свої імена так, як там оточення дозволяло, як там ті хрестилися. І лемки мали свої звики, традиції, культуру щодо різдвяних свят, щодо великодних, щодо русаля. Русаля – то є зелене свято. До інших свят. То є описано в наших книжках, є описано за звики, традиції, де дуже гарно описується, як було на Лемківщині. На культура Лемківщини дуже багата. І тому я кажу, що ми маємо кожен передати своїм дітям, внукам, правнукам, молодому поколінні то, що нам передали наші родичі, наші няньові, і збагатити загальну українську культуру. Бо хтось би сказав, що лемки не мають, може, такої культури, то є неправда. Велика, надзвичайно, культура. Культура є навіть до історії. Історично, то не беремо не культурно, а історично, а культурно, то є дуже надзвичайно звичаї. Лемки, чи їм було весело, чи їм було сумно, вони все співали. Сходилися на вечірки разом, коли сусід до сусіда приходили всі, двері не замикали, двері були отворені, сходилися разом собі і пір'я дерли, і вовну прясти приходили, все переважно, щоб бути разом, щоб разом собі було і спілкування. Ні, я ніколи не забуду, і мої діти ходили виступати, я поки жива буду, мені зараз 78 років, але я ще ходжу співати, і на ватрух монастирі скалі їду, і люблю, і своєї мови не забуду ніколи. І хоча у Польщі лемки часто почувалися наймитами, не мали права отримувати освіту, все ж їм здавалося, що на рідній Лемківщині життя було легшим, веселішим. Я мала 11 років, як ми їхали, то я на себе собі все заробила. Пішла на гриби з братом старшим, яфири таке були, ціво, то малина, ми то продали і ми все вбирали. А батьки робили на тому, ну, мали господарство, мали велике господарство, мали два коні, 4 корови, і там вівців купа була, пасіка велика. Нас дуже, і так все за дурності полишало майже. Як то кажуть, в Карпатах цілком по-другому жили. Там було так, ну, сільське господарство, значить, рахуйте, що люди і вставали дуже скоро, лягали дуже пізно і цілий день були на роботі, на полі. Але веселість. Люди все були веселі, все усміхнені, все, як то кажуть, як то є така наша лемківська поговірка. Хоч оскупо, але гоп. Знаєте, таке все співали, все, як йшли з поля, молодь сходилася, поле було такими межами відділене, а наверх, на вечір сходилися всі докупи, як йшли з ліса додому, то співали, що було чути на ціле село. Молодь була якась заінтересована, весела. І як то кажуть, з лемка були всі
всі якості тільки добрі. Знаєте, були люди якісь щирі, якісь між собою згідливі, якісь такі, не знаю, тепер ще якось все помінялося. І тим люди, наприклад, працювали дуже тяжко, але весело. Візьміть, вечірки були ніби зимою, жінки ходили прясти, дівчата переважно, ткали полотно, от тоді є варство. Ткали полотно, ткали при тих вечірках там весело, сміхи, жарти, все. Тепер тут все ще змінило. Весь сум за рідним краєм, весь біль і жалі колись завжди веселі лемки вилили у піснях і віршах. На чужині загибаю, марно життя йде, за родином споглядаю, а де ж вона, де? О мій Боже милостивий, верни ж м'я домів, най почую ще раз милий звук родинних слів. Там то краще вітер віє, де родинний край, там то краще вечоріє, там то щастя рай. І туди м'я гадка тягне, і не маю сна, поки серце там не зляже, не усхне сльоза. Лише коли підросло наступне покоління лемків, заспівали трохи веселішої співанки. Ми не відчували від такої сильного відриву від рідної землі, бо батьки боялися нам то дати. Вони старалися вже нас так, щоб трошки привчилися, щоб ми вже акліматизувалися в цім середовищі. І так нам здавалося, що легше, але пройшли от роки, і воно знов нам почала тужити душа, думкою повертатися, що все-таки батьківщина наша, то є наш край, наших предків. Зеленіють кремезні смереки, і безкиди за дубі гуляють. Ленківщино, моя Ленківщино, рідний краю тебе не забудь. Ленківщино, моя Ленківщино, рідний краю тебе не забудь. Поговорила мій бабця старенька, яка краса у праві діла. Хочу чути чекання потічки, напити студеної води. Хочу чути чекання потічки, напити студеної води. Ця любов до рідної землі, цей страшенної сили потяг на батьківщину, здається, передається молодим поколінням із молоком матері, або ж він закладений генетично. Чи не кожен лемко хоча б раз був на землі своїх предків? Щоправда, враження з малої батьківщини усі привезли різні. То їздила з нами теж знайома, вона померла зараз. От, стали ми коли її будинку і говоримо, після того пішли всі троє, бо вона з дочкою їздила. І дочка повертається назад. Чого? Приходить і каже: мамо, пам'ятаєш, як тато і мама наші вмирали і просили, діти, якщо будете на своїй землі, принесіть горстку землі і висипте на нашу могилу. І вона приходить і несе землю пригорщах і каже: мамо, ото земля з-під нашої хати. Я прийшла на поріг своєї хати. Тато, в нас була хата велика, бо така була ж довга. Ту жили дві родини, і там жили дві родини. Така довга хата була. А вода то була кирдича, то така була не цимбрувана, а мурувана з каміння до гори. Вода була дуже добра. То як я прийшла на поріг, кажу поляку: дай мені ту сісти на своїм порозі, дай його поцілувати. Бо тут ми ще родили,
І звідси нас розігнали. І ми поїхали Світами. О, дай. Він каже, «Пожегнайся, дітко, святим крижем і їдь, сконець прийшла». Так мені сказав, навіть води не дав ще мені напити. Таке аж здавалося, що то другий раз народився. Повітря, яке там свіже, пахне смерекою того. Ну, яка, ну та своє рідне, що то балакати того. То я пам'ятала кожна межу, кожен струмочок. І так ті сусіди, які там лишилися, спілкували ми ще з тими людьми, все. О, так якось приємно, знаєте, було побачити. І шкода, і жаль. Але хотілося бути, подивитися. Ми плакали з сестрою з радості, що ми могли побувати на тій землі, звідки погодять наші батьки. Звичайно, ми взяли горсточку землі і привезли її сюди, на могили нашого дідуся, нашої бабусі, наших батьків. Як приїхала та моя мама похована, брат мій похований на цвинтарі, а мій тато все казав, що ніби там третій ряд, третій гріб. Ну я прийшла там, не познала, ні гроба, ні ніч. Прийшла на цвинтар та й плакала, мамо, дай знати, де ти похована. Плакала на цвинтарі, бо я поїхала з дому, мені було 12 років, а вже звідси як їм їхала, то вже старша була, то вже розуміла все. Але не дала мама знати, де вона похована була, ні брату, нікого не дала знати. От прийдеш до хати, і тебе до рідної хати не пустять до хати. Не пустить тебе той господар, що там зараз є. Він тебе не пустить. Як би вам не шкода, як ви в дитинство там провели. Мені вже майже 13 років було, як я сюди приїхала, я 32 року роджена. То невже ж не може він мене пустити до хати, хоч подивитися. Ні? На порозі стоїть і не пустить вас до хати. Не пустить вас навіть на подвір'я, пси обкручені всюди. Ну, тому тяжко, дуже тяжко. Коли вже я лишився без батьків, видно, що мені це, напевно, передав той дух, як я все чув, як мама не раз була слаба, вона брала на плечі торебку і каже, де ви, мамо, вже старенька була, а я, каже, йду на Лемківщину. І так, напевно, я тут собі запам'ятав, і тільки можливість появилася нам вже, то я зразу, як та пташечка, як ластівочка, раз, і ми вже на Лемківщині. Всією родиною ми їздили, нас до хати не пускали. Скоріше поїхали, правда, мої старші сестри. То їх до хати не пустили. Каже, а що там будете? Там не щось на щось осмотрити. Але вже я був підготовлений, я вже приїхав, то мене пустили до дідової хати, підвали, на стриху всюди, я обходив, на гори. Наша хата згоріла, як був фронт, там подував поляк, магазин є тепер. Я прийшов, питав ще пана, чи можна ще побачити, то я ще народжив. А він мовив, прошим бардзо. О, і я так подивився, довго я там не був, бо там ніхто не чекає на нас. Наші друзі, так, брати, колеги, все ще сполячило. Всього по-польськи, бо вже маємо жони польки. О, вже не вміють по-своєму говорити. А я поки буду жити, я ніколи не забуду. О. І я вже тут живу, я мав 14 років, як їхав звідти. Ну все одно, ніколи не забуду там, де босяком ходив по стерні. Гуси пас. Щоб трохи розрадити сум і тугу за рідним краєм, за колишнім життям лемків щороку згуртовують фестивалі лемківської культури. В Україні їх вітають дзвони Лемківщини. Найперше – це туга за нашими рідними землями. Бо через те, що і то нас тягне до того, щоб ми були трошки трималися докупи разом. Щоб нам було хоч трошки розрадити душі. Донедавна от так взяти старих людей, вони не будували нові хати в нас, на Україні, бо все чекали, а ми се вернемо домів, домів. І я думаю, що найбільше це, найперше це є такий поштовх, ну, таке тяг до близьких. От ми тут зустрічаємося, є люди, що не бачились по 50 років. Вони приходять і якось себе познають, я, ну, напевно, душа відчуває, що то є той чоловік, який має там
там колись він був, що то йому було, може, 10 років, може, 15 років. Фестивалі лемки організовують у всьому світі. На них відроджують свою культуру, спілкуються рідною говіркою, зустрічають давно загублених друзів. Так, найперший фестиваль я зустрів русиняків. Це є родина друзів мого батька. Батька вже давно не помер. І ми так зустрілися якось. Він мені підійшов і каже: ви тиханський? Так. А я русиняк. Я кажу: ну мені. А каже, а наші родичі були колеги, дуже такі друзі. І от ми собі так з ними вже товаришували, тепер ми часто зустрічаємося тут. Однокласники, які не були, купа років ми не виділися на фестивалі, нас прекрасне. Теж зустрічаємося тут. Односельці наших, мої родичі з одного села, і тато, і мама. Зустрічаємося тут, маємо столик, така місцина, вже всі знають, що там сидить староста фестивалю, і в будь-який час можуть собі підійти. І маємо розраду, до гадання, до спогадів. Лемківська ватра – це наша культура, наше піднесення, наші зустрічі з близькими, знайомими. Це, як кажуть, наше велике свято. Колоритну, яскраву, цікаву лемківську культуру переселенці ретельно зберігають. Намагаються зібрати якомога більше експонатів, які відображають сутність етнографічної гілки українського народу. Я прийшов в Ковалівки, там є отець такий Хомета, дуже добрий священник, так як для мене, як і для парафіян, я думаю. Я зайшов до нього за хрестя, там старший брат кадило втирає вишивкою, старою вишивкою втирає кадило. І мене щось так жаль стало, чи що я знаю. Я собі постановив тоді, давайте я зберу всю церковну вишивку, яку можна зберегти. Ото ми зараз знаходимося, що вишивка, яка вже не вживалася в церквах. Бачите, яка краса. А що в нас ще в церквах, якої красивої вишивки? Ой-ой-ой-ой-ой. Так потрохи відроджується лемківське село в Україні. І хоча це музей, а не справжнє карпатське селище, воно зігріває душу відірваним від рідної землі людям. А ще заспокоїти душу допомагає молитва. Люди хочуть чути своєю мовою, і навіть во Львові, де ми будемо мати во Львові вже цього року, вересні, святкування, тобто тепер 2012 році, 20 років нашої Лемківської церковчі. Коли я почав відправляти вересні 1992 року, коли було посвячення, 13 вересня, люди приходили до своєї церковчі дерев'яної, чували дерево, бо, каже, ми прийшли домів на рідну Лемківщину. Люди хочуть чути мову, бо так мали ту мову на рідних землях. І, каже, дехто, я би не йшов до церкви, бо я маю коло себе недалеко церкви, де проживають. Але я їду з огляду того, не прижираючися на кілометр, на відстань, бо я хочу чути своє рідної мови. І хочу бути своїми людьми, і хочу разом з ними си погадати, поспілкуватися, порадити. І хочу, щоб іще поки можу, хто приїжджає, іще не раз приїхати і бути. Ось так, живучи у вигнанні, лемківські сім'ї прийняли Україну своєю хрещеною матір'ю, другою батьківщиною. Я їй дякую, що вона нас приймила. Бо якби нас не приймила, то нас би заселили в Сибір. Хто знає де. Тільки дякую, що нас приймила, і ми всі дякували. Ми цілували ту українську землю. Україна вже, я як та друга мама, котра прийняла лемківську родину, і не тільки Україна. Бо, як я перед тим сказав, що лемківська родина є, нема певну державу, щоб не було лемківської родини, розумієте? І так. Але все рівно, кожного тягне до рідного гнізда, так? До батьківського гнізда, до прабатьківського гнізда, до рідних горів. І лемко, де би не жив, де би не був, його втягне до свого рідного, і ми повинні пам'ятати про те, що ми ніколи не маємо права забити своє рідне, де би ми не жили, де би ми не працювали, де би ми не робили,
що великі, коли б лід не мали, о своїй мамі все пам'ятати. Коли була починня служа Божа в Криниці, священник, його мощ Полимківська, по-українськи священник, так, Хиляк Володимир правив, то він казав так: не знати, де будете, де вас ведуть, але своєї рідної мови, своєї віри ви ще ніколи не зрекує, щоб сте ото пам'ятали. Ой, вершеві, вершеві,